Жінці, котру підозрюють у спробі продати свою неповнолітню доньку, обирають запобіжний захід. Суддя Олександр Сербей, котрий веде цю справу, оголосив засідання закритим. Свою провину підзахисна визнає, каже адвокат Андрій Рибачок. Вона визнає провину, але далі будемо бачити, як буде в суді доказуватися все. На даний час моя мнення, то там є не зовсім так все гладко зроблено, а є в чомусь і провокація саме до вчинення злочину. Ну, зараз я не можу говорити. Вона пояснює, що її це схилила дочка. За словами прес-секретаря Хмельницького міськрайонного суду Алли Плінської, суд обрав підозрюваній запобіжний захід тримання під вартою строком на 2 місяці. Щойно слідчим суддею Хмельницького міськрайонного суду було обрано запобіжний захід жінці, яка підозрюється у торгівлі власною донькою, та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 6 серпня 2019 року. Одночасно судом визначено розмір застави, яку може внести підозрювана, в розмірі 192 тисячі 100 гривень. У разі внесення цих коштів обвинувачена може бути звільнена. Нагадаю, жінку затримали співробітники СБУ разом з поліцейськими 10 червня при спробі спродати 15-річну доньку для сексуальних розваг. За словами начальника сектору комунікації Головного управління Національної поліції в області Інни Глеги, затримані оголошено про підозру за частиною 3 статті 149 Кримінального кодексу України – торгівля людьми. Її санкція передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 8 до 15 років. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр.